Праймвечір «Акценти». Ведуча Ірина Воробей. Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Говоримо ми сьогодні про спеціальності серед українського студентства, які мають попит. Чому ми взяли цю тему? От під час вступної кампанії 23-го року найбільшу кількість заяв відступників на бакалаврат та магістратуру було подано на спеціальність право. І про це свідчить результати вступної кампанії, оприлюднені Міністерством освіти і науки України. Зокрема, вступники на бакалаврат подали понад 64 тисячі заяв, на спеціальність право до різних закладів вищих освіти. На другому місці серед майбутніх бакалаврів за популярністю спеціальність психологія. І це вже понад 51 тисяча заяв. Щодо майбутніх магістрів, то на право було подано майже 23 тисячі заяв. І другу-третю позиції також посідає психологія. Якщо зайти на сторінку Чернігівського обласного центру зайнятості, то у нас є 8400 вакансій, і серед цих вакансій найбільший попит роботодавців спостерігається на працівників сфери торгівлі, послуг, це продавці, кухарі, охоронники, соціальні робітники, офіціанти, баристи. Також затребувані робітники з обслуговування, експлуатації, устаткуванням та машин, знову-таки водії, трактористи, токарі, оператори та кочегари, котельні. Будемо відповідати на запитання, чому студентство Чернігівщини обирає професію правників та психологів, в той час, як ми бачимо, що є потреба в робітничих спеціальностях. Спілкуємося ми сьогодні із Наталією Свириденко, начальницею відділу магістратури Пенітенціарної академії України. Ну і одразу давайте ми послухаємо Наталію Носовець, це проректорка з наукової роботи Національного університету Чернігівський колегіум. 2023 рік він був як вступна кампанія не менш складний, аніж вступна кампанія 2022 року. Але, в принципі, є така тенденція і у нас в закладі вищої освіти, як і в інших закладах вищої освіти, що студенти йдуть. Заяв було в цьому році подано більше 3000 і таким чином навіть більше 4000. В цьому році за результатом першої хвилі подання заяв ми увійшли в топ-100 університетів України по кількості поданих заяв. До п'ятірки лідерів за кількості поданих заяв у нас на базі повного загального середнього освіту, тобто випускники після школи, у нас війшли такі спеціальності, як психологія, більше 200 заяв було, право, більше 100 заяв, початкова освіта, там постійно багато заяв, середня освіта, англійська мова, зарубіжна література і фізична культура і спорт, майже по 100 заяв. І це тільки перша хвиля. В цьому році у нас в університеті було оголошено 3 хвилі вступу і на бакалаврат, і на магістратуру. Пані Наталю, ну а ви маєте інформацію, куди ж влаштовується така кількість юристів та психологів? Це я озвучила цифри подання заяв. Насправді, на право у нас є чіткі ліцензійні умови, ліцензійний обсяг. То у нас навчається там 25 тільки правників, одна група, наприклад, на першому курсі. 40 ліцензійних місць всього в університеті на бакалаврат. Тобто це не такі великі вже випуски. Наскільки я знаю, цьому році на психологію приходили, що дуже приємно нам, це наші колеги з закладів загальної середньої освіти, зі шкіл. Навіть вступали наші колеги з закладів вищої освіти, здобували нову освіту. В цьому році багато вступників, ну, порівняно з минулим, позаминулим роком, йшли це вже після вступники 45+ вік, які мають право користуватися ваучерами з центру зайнятості. От більше вступників було саме на спеціальність психологію. Також на заочній формі навчання у нас на
навчаються і військовослужбовці саме з психології. Тобто, самі розумієте, з різних галузей господарства нашого ідуть вступати на психологію. Не обов'язково це диплом саме психолога, вони використовують як практичні психологи. Це може бути як додаткова кваліфікація, додаткова спеціальність, яка допомагає у підвищенні кваліфікації на тій роботі, де вже працює вступник. Це ми слухали Наталю Носовець, проректорку з наукової роботи Національного університету Чернігівський колегіум. А я звертаюся до Наталії Свириденко, начальниці відділу магістратури Пенітенціарної академії України. Ми от пані Наталю Носовець почули, вона там говорить про попит серед студентства на такі спеціальності, як право та психологія. Скільки у вас навчається в вашій системі, в академії студентів, які згодом стануть юристами, психологами? В магістратурі навчається на сьогоднішній день 400 здобувачів. 400 здобувачів, із них 193, точніше, ми випускаємо цього року. Випуск буде 9 лютого. І 200 здобувачів, 202, точніше, були набрані на навчання цього 2023 року набору. Щодо тих людей, які випускаються, щодо статистики людей, які ми випускаємо. Цього року випускається 72 правники в академії, ті, які навчаються на спеціальності право. На спеціальності психологія цього року ми випускаємо 18 випускників. Щодо статистики зі спеціальності психологія, про яку ми з вами сьогодні говоримо, дійсно в Україні вона з початком повномасштабного вторгнення стала дуже востребована. Якщо до статистики, 2021 рік випуск в академії спеціалістів-психологів 10, 2022 рік випуск спеціалістів-психологів 9, 2023 рік випуску спеціалістів-психологів 18, і набрали ми цього року повний ліцензійний обсяг 50. Тому, якщо проводити аналіз, то ми розуміємо, що дуже багато людей, які хочуть вступити на спеціальність психологія, більшість з них – це і військовослужбовці, і до нас подавали заяви працівники прокуратури і навчаються, вступили. Це і працівники соціальної сфери, це і Державна кримінально-виконавча служба України, це і Національна поліція, це і Національна гвардія. Я говорю про те, що спеціальність психологія, вона, в принципі, більш потрібна вже людям, які працюють, мають якийсь фах, але додатково хочуть здобути спеціальність, тому що є дуже багато зараз посад, які потребують освіти психолога для того, щоб мати можливість допомогти людям, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, або навіть з людьми, які постраждали від наслідків військових дій. А, пані Наталю, ви якось порівнювали між собою роки, тобто довоєнні, скільки було психологів та юристів навчалося в вашому закладі? Тобто кількість психологів і юристів, вона збільшилася, зменшилася? Кількість вступників на дану спеціальність збільшилася з моменту повномасштабного вторгнення, це 100%. Ми набрали 50 людей, але це максимум, що ми могли взяти. Це ліцензійний обсяг, 50 людей, які в нас були, всі люди вступили. Але ж люди були, які до нас просто не змогли потрапити на навчання, оскільки вони не подолали поріг для того, щоб вступити. Просто ми не могли взяти більше, ніж 50 людей. Щодо порівняння з спеціальністю право, я не можу сказати, що, наприклад, на сьогоднішній день вона настільки, у нас було більше 100 заяв на магістерський рівень. На даний час у нас випускається 72 людини, навчається в цьому році трошки менше людей, але я б сказала це з огляду, перш за все, на вступні випробування, тому що право – це регульована спеціальність Міністерством освіти і науки. Там вимоги більш складніші для вступу, обов'язково 3 вступні випробування в форматі зовнішнього незалежного оцінювання, і вони вступають виключно за цими результатами. Хоча варто, мабуть, наголосити, що наша Пенітенціарна академія України має, в зв'язку з тим, що вона заклад зі специфічними умовами навчання, то до нас можуть вступити пільгові категорії не за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а за результатами внутрішніх вступних випробувань. Пільговими категоріями є військовослужбовці, поліцейські, рятувальники і особи рядового і начальницького складу Державної кримінальної виконавчої служби України. Пані Наталію, все ж таки, якщо ми повернемося от на ринок праці Чернігівщини, і знову тут я просто прочитаю, що ринок праці Чернігівщини потребує швачок, електромонтерів, електрогазозварників, пекарів, робітників з комплексного обслуговування, ремонту будинків, слюсарів. Де тут правники, двірники, вантажники, укладальники? Куди підуть ваші психологи та юристи після того, як вони отримують освіту? І не
лише в вашому вузі, і в педуніверситеті, і там в політеху. Щоб... Коли ви набираєте студентство, коли от набираєте людей, магістратуру, ви розумієте, де вони будуть працевлаштовані? Звісно, ми розуміємо. Ви говорите статистику центру зайнятості. Я думаю, що юристи, правники, перш за все, це не є люди, які б стояли на обліку в центрі зайнятості, тому що це люди, які є востребована спеціальність. Юристи – це перш за все і нотаріальна сфера, це і будь-яка правоохоронна діяльність, це і прокуратура, це і суддівство. Наші випускники загалом в більшості випадків працевлаштовані або працевлаштовуються відразу після випусків. Пенітенціарна академія України співпрацює з багатьма організаціями, які готові взяти наших здобувачів на практику, а після практики залишають їх і на роботу. Пані Наталя, ну я розумію, що ваша структура, вона специфічна, но в принципі, якщо ми говоримо не лише про пенітенціарну систему, а будемо говорити про вузи, чи не виходить так, що з одного є вуз, який заробляє копійку, а з іншого ринок праці і потреби одних і інших, вони між собою не взаємопов'язані. Я не можу сказати, що правники вони не взаємопов'язані з потребою ринку праці, тому що у нас в академії, от ви говорите про специфіку навчального закладу. Специфіка нашого навчального закладу в тому, що із 72 випускників цього року лише 10 підуть працювати в Державну кримінально-виконавчу службу України і будуть розподілені, їм буде надано державні місця, вони по персональному розподілу вже мають і знають, куди вони їдуть працювати. Їх держава забезпечує. 62 людини – це цивільні люди, люди, які не працюють в нашій системі, але вони, можливо, працюють. Є в мене і працівники, поліцейські, яким потрібно магістерський рівень для того, щоб отримати посаду вищу начальницького складу. І це і більшість, і я вам скажу, є і військовослужбовці, які зараз проходять військову службу, а їм потрібна юридична спеціальність для того, щоб вони мали можливість працювати в юридичних відділах, навіть у військовій сфері. Багато наших випускників влаштовувались і вже влаштувалися під час навчання до суду. У нас навіть є попит суду, і навіть не тільки спеціальність права і правоохоронна діяльність, нас завжди просять випускників академії, тому що я з впевненістю можу сказати, що академія готує гарних спеціалістів, які в Чернігівській області точно затребувані. А давайте ми з вами послухаємо Дмитра Покришеня. Він випускник фізико-математичного факультету. От що він говорить? Така тенденція спостерігається ще, напевно, з 90-х років. Пригадую час, коли я сам особисто вступав, та сама ситуація була. Основна кількість людей вступала на ці спеціальності. І, в принципі, зараз ми з вами маємо наслідки цього. Це пов'язано із тим, що якраз люди йдуть на от такі гуманітарні спеціальності, з яких потім перевчитись на якусь технічну спеціальність, ну, дуже складно. І от зараз ми з вами бачимо, що в нас от війна, і держава потребує інженерів, ринок праці потребує випускників професійних ліцеїв. У зв'язку з тим, що всі мають вищу освіту, і йти працювати якби на ті вакансії, які зараз потрібні, вони або не хочуть, якщо ми говоримо про робітничі спеціальності, бо як та людина думає, у мене там дві вищі освіти, а я тут піду працювати робітником кудись. І другий момент, що люди не можуть, бо коли нам потрібні, наприклад, інженери, електронщики, які могли збирати там або розробляти дрони, то таких людей теж нема. Ну, вони не можуть. І тут ми маємо із цим проблему. Водночас, відповідно до Конституції і чинного законодавства, кожна людина має право обирати той профіль, який вона вважає за потрібне. Тут в суспільстві склалось так, що у людей є думка, що от юристи, психологи, менеджери, економісти, вони більш востребовані. Хоча, як показує ринок праці, зараз і айтішники, і інженери, вони дуже затребовані. Дмитро правильно сказав, кожен, можливо, буде нахвалювати свої спеціальності, сферу діяльності, до якої він має відношення. Я можу сказати, що я так само юрист, і колись так само випускалася зі школи і мала собі обрати шлях майбутнього. Ну, можливо, я і будь-яка людина, яка вступає на спеціальність права, вона бачить себе фахівцем в юриспруденції, бачить себе, ну, тобто, не робітником. Я завжди говорила, можливо, і буду повторюватись, для того, щоб якась спеціальність була затребувана, ця спеціальність повинна високо бути оплачувана. Будь-яка людина, яка обирає юридичну спеціальність, планує працювати і в прокуратурі, де, в принципі, на сьогоднішній день гідна заробітна плата, це і поліцейські, які на
сьогоднішній день. Нещодавно навіть приходили до нас в академію, готували наших студентів після випуску піти до них працювати. І так само пропонують заробітну плату, яка, на мій погляд, є достойною. Тому я розумію, що кожна людина обирає собі шлях однозначно сама. І я думаю, що і батьки десь комусь підказують. Тому і я б, мабуть, не хотіла, щоб моя дитина не те, що була б робітником, я би хотіла, щоб моя дитина мала гідну заробітну плату і мала можливість реалізувати себе як фахівець. На жаль, от правильно сказав пан Дмитро, така спеціальність, такі фахівці стали затребувані під час повномасштабного вторгнення війни. А до цього часу вони настільки були потрібні. Людина вступить на технічну спеціальність. Далі, де їй працювати, де брати кошти для того, щоб жити. Тобто будь-яка людина, яка обирає собі спеціальність, вона планує десь працювати. Так, наш заклад зі специфічними умовами навчання, і ми навчаємо і поліцейських, і Державну кримінально-виконавчу службу України фахівців. Я розумію, що до нас ідуть силові якісь структури і блоки, тому що у нас заклад зі специфічними умовами навчання. Ну, вони обирають свій шлях роботи, і у нас, наприклад, ті, які вчаться за державним замовленням, це діти наших співробітників, своїх дітей направляють навчатися і вибирають ту сферу, де вони працюють. Тобто, пані Наталю, з ваших слів виходить, якщо продавці, кухарі, охоронники отримали достойну заробітну платню, тобто вакансій би на ринку праці не було, так? Якби вона була постійно затребувана не тільки в відповідний період, якщо б вона була гарно оплачувана, не гарно, а достойно. Будь-яка людина хоче отримувати заробітну плату, щоб жити, а не виживати. Тому я думаю, що я вважаю так. Пані Наталю, все ж таки тепер повернемося до професії психологів та юристів. От на вашу думку, як змінилася ваша професія, професія майбутніх спеціалістів, фахівців, яких ви випускаєте в умовах війни? Якими стали психологи та юристи? Якщо ми говоримо про здобувачів, які здобувають цю спеціальність, то у нас є відповідні вимоги для підготовки того або іншого кваліфікованого майбутнього працівника. Іншими словами, спеціалістів, фахівців високої категорії не змінює, щоб там не було? Я можу сказати, що змінює спеціалістів високої категорії – це дистанційна форма освіти, яка почалася ще не під час воєнних дій, а ще під час ковіду. І ми розуміємо, що зараз це не тільки стосується юристів або психологів. Що стосується війни, то я б сказала, що змінилося в принципі відношення до психологів. Вони знову ж таки стали більш затребуваними, тому і вони зараз є рейтинговими по подачі заяв на вступ до закладів вищої освіти, тому що з'явилися посади психологів, з'явилася необхідність даних фахівцях. Знову ж таки, дані фахівці не просто є необхідними, а їм пропонують гідну заробітну плату. Тому людина, обираючи дану спеціальність, планує отримувати заробітну плату, яка задовольнить її хоча б мінімальні потреби. Пані Наталю, а є вас статистики, скільки ваших студентів, ліцеїстів залишилися працювати саме в Чернігівській області? Ми говоримо про правників та психологів. У нас навчаються спеціалісти Державної кримінально-виконавчої служби України, які здобувають різні спеціальності. Це і юридична, і психологія, і правоохоронна діяльність. І вони насправді живуть по всій території України і вступають, бо у нас єдиний вуз в Україні, який готує наших фахівців для нашої системи. Що стосується студентів, то більшість студентів денної форми навчання. Вони чернігівські, поліцейські з Чернігівщини. У нас просто вони вже працюють і йдуть навчатися для здобуття другого ступеня вищої освіти, магістерського, для того, щоб отримати якусь посаду керівного складу. Сказати по факту, скільки людей потім залишається в Чернігові, я вважаю, що багато людей виїжджає до міста Києва, велике місто, але там більше заробітні плати, тому знову ж тобі кожен сам обирає шлях свого майбутнього і де він буде працювати. Чернігівщина пропонує нашим випускникам роботу навіть на етапі проходження практичної підготовки їми під час здобуття вищої освіти в академії. Нагадаю, що ми сьогодні відповідали на запитання, чому студенти Чернігівщини обирають професію правників та психологів. Спілкувалися ми з Наталією Свириденко, начальницею відділу магістратури Пенітенціарної академії України. Кількість психологів та юристів, іншими словами, вона з кожним роком збільшується, а на ринку праці є потреба в інших спеціальностях. І от в результаті, до якого підсумку ми з вами прийшли. Спеціалісти в галузі психології, які випускає Пенітенціарна академія України і не тільки, яка на сьогоднішній день дійсно є необхідною в усій Україні, перш за все в нашій прикордонній зоні, на Чернігівщині, тому що в нас дуже багато людей, які постраждали від наслідків воєнних дій. Нам психологи дуже потрібні для того, щоб допомагати як людям, які просто живуть і своїм життям, так і в різних сферах, і правоохоронній діяльності, для того, щоб мати можливість стабілізувати
впливати якийсь психологічний стан населення. Що стосується юридичної спеціальності, випускники академії мають гарний практичний досвід щодо проведення будь-яких слідчих дій, щодо розкриття злочинів. Вони стануть гарними спеціалістами в правоохоронній сфері, в будь-якій сфері юридичній, яка зобов'язана, перш за все, розглядати, розкривати злочини, які особливо військові злочини під час військових дій. Ми будемо завершити нашу програму. Спілкувалися ми з Наталією Свириденко, начальницею відділу магістратури Пенітенціарної академії України. Ви слухали Українське радіо Чернігів. Зустрінемося згодом. Дякую вам. На все добре. На все добре. Дякую. Прайм-вечір. Акценти.